Полтавщина закінчила збір ранніх зернових на площі понад 350 гектарів. Озимі пшениця, жито, ячмінь, ярі культури – усього майже 1,5 мільйона тонн. Цей показник дещо нижчий за минулорічний, розповідає директор обласного департаменту агропромислового розвитку Сергій Фролов. І на це є низка причин. По-перше, у нас посіяно озимих було на 20 тисяч менше, ніж в минулому році. По-друге, у нас 16 тисяч озимих загинуло. Ну і був значний недосів ярого ячменю. Частково на обсяги першого врожаю вплинула цьогорічна спека. Погода скоригувала плани аграріїв і щодо початку збору пізніх сільськогосподарських культур. Його розпочали на кілька тижнів раніше. Зараз триває збір кукурудзи на зерно, сої та соняшника. В окремих куточках Полтавської області види врожайності різняться. При середній урожайності пшениці у 45 центрів з гектара. В нас окремі райони, там, де були обмежені опади, наприклад, в Козельчинському районі 36 центрів на круг мають, а в таких районах, як Лохвиця, Шишаки, Карловка, мають за 50 центрів з гектара. 3 роки поспіль загальні врожаї Полтавщини сягали позначки у 5 мільйонів тонн зерна. Чи вдасться зібрати стільки ж у цьому році, остаточний підсумок зроблять по закінченню збиральної кампанії.